Всім привіт! Ділюсь рецептом своєї улюбленої галети з лохиною та рікотою. Для тіста нам потрібно перетерти борошно з охолодженим вершковим маслом. Це можна зробити руками або можна скористатися чашею блендера з великими ножами. Для цього борошно та охолоджене вершкове масло викладаємо слоями. Далі додаємо сіль, трошки цукру і пробиваємо все це імпульсами до дрібної крихти. В крихті робимо лунку і відправляємо туди жовток та холодну воду. Спочатку виделкою розбиваємо жовток з водою і поступово підмішуємо крихту. І розтираємо виделкою, допоки крихта не зволожиться і не утворяться великі шматочки тіста. Як тільки стане важко перемішувати вже виделкою, очищаємо її та швиденько збираємо тісто в комок. Це тісто не любить довгого замісу, тому просто зберіть його в комочок, поки масло не почало танути і в тісті не почала розвиватися клейковина, бо воно буде жорстким. Перекладаємо його на плівку, загортаємо, розплюскуємо і відправляємо в холодильник відпочивати мінімум на 1-2 години, або можна приготувати тісто заздалегідь і приготувати галету в будь-який зручний для вас час. Перед тим, як знову починати роботу з тістом, приготуємо начинку. Для цього беремо рікоту або інший кремовий сир. Якщо немає, можна взяти звичайний кисломолочний сир. Просто перетріть його гарно до кремового стану. І додаємо туди яйце, ванільний екстракт або ванільний цукор, звичайний цукор і крохмаль. І гарно розбиваємо виделкою до кремового однорідного стану. Начинка готова, тож приступаємо до приготування нашої галети. Присипаємо поверхню та тісто трошечки борошном і з допомогою качалки робимо спочатку ось такі притискаючі рухи та трошечки розплюскуючи тісто. Поступово воно почне танути, ставати більш м'яким і ви поступово зможете його розкачувати. Та розкачуємо в пласт приблизно 3 мм товщиною. Далі викладаємо нашу сирну начинку, акуратно та рівномірно розрівнюємо, залишаючи вільними края. І поверх висипаємо підготовлену та просушену лохину. Висипаємо і розрівнюємо так, щоб вона залишилася на сирній начинці. І як бачите, додатково її посипати цукром та крохмалем не потрібно. Далі за допомогою пергаментного паперу робимо бортики в галети. І робити це так дуже просто та легко, бо тісто від тепла наших рук дуже швидко тане і починає деформуватися та липнути до рук. А ось таким способом це зробити дуже просто та легко. Далі за бажанням края можна змастити яйцем або молоком та посипати мигдалевими пелюстками та цукром. Та випікаємо галету за температури 180 градусів 40 хвилин. Тепер даємо галеті гарно охолонути та стабілізуватися і можна смакувати, але найкраще вона смакує після холодильника. Тісто залишається хрумким, а начинка дуже ніжною та соковитою. Обов'язково спробуйте та приготуйте. Смачного!